Жахлива стрілянина посеред білого дня в США. Там жінка на автівці намагалася протаранити Білий дім і Капітолій. Поліціянти кинулися за неї наздогін, але спинила її лише куля. Завивання сирени, постріли у самому серці американської столиці. Нажаханий люд стрімголов тікає від Білого дому. Чорна автівка, прорвавшись крізь поліцейські кордони, йде на таран на огорожу резиденції Барака Обами. Це не голівудський бойовик, це кадри, які випадково зафільмував один із парламентських операторів у Вашингтоні. Десятки копів спиняють автівку, нею кермує жінка. Вона таранить поліцейську машину, травмує офіцера, розвертається і рушає на Капітолій. Гонитва зі стріляниною відбувається посеред білого дня. У Капітолії якраз тривають суперечки з приводу бюджету. Його досі не ухвалили, і через це майже мільйон держслужбовців у неоплачуваній відпустці. Спецслужби спершу вирішили, це хтось із них мстить політикам. Я почув постріли, потім щось схоже на вибух і впав на землю. Всі були в паніці і страшенно верещали. Ви свідок? Ходімо зі мною. Конгресменам радять не наближатися до вікон та готуватися до евакуації. Тим часом жінку таки зупиняє поліцейська куля. Просто біля підніжжя капітолійського пагорбу. Водійка гине на місці. У жінки не було спільників, вона була беззбройна. Немає жодних підстав вважати її причетною до тероризму. Лише після цього з'ясують, увесь цей час на задньому сидінні в автівці була однорічна донька водійки. У машині була дівчинка на вигляд однорічного віку. Один із наших офіцерів дістав її із машини. Він пересвідчився, що дитина не постраждала, але про всяк випадок відвіз її до лікарні. Правоохоронці вже встановили на таран Білого дому. Пішла 34-річна стоматолог, мати-одиначка Міріам Керрі. Помешкання вбитої жінки обшукали. Ані вибухівки, ані отруйних хімічних речовин там не знайшли. Версію про те, що її вчинок спричинила політична криза, правоохоронці категорично відкидають. Колеги та родичі кажуть, що 2 роки тому жінка сильно забила голову. Відтоді вона стала зовсім неврівноваженою. Можливо, саме паніка з приводу браку коштів у бюджеті, що охопила нині американців, і стала причиною такого відчайдушного вчинку жінки. Мар'яна Зінківська, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.